було багато претендентів, комісія обрала трьох. Двох загиблих героїв Небесної Сотні і Герой України Петраківський. Тобто залишили тільки героїв України. У нас багато є загиблих, вже, на жаль, учасників антитерористичної операції, тобто достойних людей багато, тому і по положенню не більше трьох чоловік. Цьогоріч вирішили все ж таки залишити героїв України. Олександр Петраківський – герой України і тепер уже один із почесних жителів Хмельницького. Хлопець виріс у сім'ї військових, тож про вибір іншої професії він навіть і не думав. Мені за стільки років 76-го року в армії була пряма можливість, як виражаються зараз, отмазати його від війни. Ну, я йому натякнув, так він, в общем-то, чуть не натягнувся мене. Бачите, що? Как? Ну, я говорю, сын, я пошутил. Естественно, как? Ты боевой офицер, как говорится. Вот, училище прошел, как положено. Вот тут даже, он, как я своих, даже на эту тему. Ну, я так был, в шутку зацепил, в шутку сказал ему. Один взял в сердце, что я спрятал сына. А зачем учился? А защищать новенькую Украину кто будет? Нині Олександр перебуває на лікуванні в сусідній Польщі. Нагадаю, у липні 2014 року в зоні антитерористичної операції отримав важке поранення в голову. Обіцяну фінансову підтримку з боку держави на лікування пораненого родина Петраківських так і не отримала. Ненька батьківщина Україна ні одної копійки не мала. Кому обращатися? Звернулись один раз в адміністрацію президента, вони, звісно, скинули на Мінздрав. Минздрав скинул на Министерство обороны, Министерство обороны сошлось на одном полковнике и сошлось на одном капитане, женщине. Обман на обмане сидит. Ну, там борьба там с коррупцией совсем. О чем вы говорите? Это все пустые слова. Ще один почесний громадянин Хмельницького – Людмила Шеремет, котрій дали це звання посмертно. 72-річна жінка загинула 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницького обласного управління Служби безпеки України. Звання почесного громадянина Хмельницького посмертно надали також Герою Небесної Сотні Артему Мазуру. Нагадаю, хлопець був учасником Революції Гідності. 18 лютого 2014 року у Києві в Маріїнському парку отримав поранення. Лікарі боролися за його життя більше двох тижнів. Але 3 березня він помер. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.